Такою підвісною переправою через річку Латурицю у селі Ганьковиця кожен день ходять місцеві. А ви часто ходите цим мостом? Кожен день. Кожен день, так? Ну, по два рази, по три рази. І діти ходять? Так, ну а як? Діти до школи ходять. А коли його востаннє ремонтували, пам'ятаєте? Дешо. Переправа стара як світ. Троси, на яких тримається міст, можуть в будь-який час обірватися. Міст потрібно замінювати повністю. Добре було б, кажуть місцеві, якби через переправу можна було переганяти і велику рогату худобу, бо зараз коровам доводиться йти через річку вбрід. Аварійний підвісний міст – не єдина проблема Ганьковиці. Ось так виглядає у селі Клуб. Розташований він у пристосованому приміщенні Попівської фари. Тут всього одна кімната – стіни, стеля, підлога – все потребує капітального ремонту. З інвентарю в клубі всього дві колонки, та й ті позичили місцеві. В штаті – одна працівниця Ірина Васильівна. 99-го. З 99-го тут. Тут. Да, тут. Коли останній раз ви пам'ятаєте, робили ремонт тут? Ремонт я сама роблю. В будівлі, де розміщений сільський клуб та рада, знаходиться і єдиний у селі садочок. У нас 20 діток на даний момент. Ну, віком дітки від 2,5 рочків і до 6 років. В дитсадку порівняно із сільською радою та клубом краще, бо за ті кошти, які були у сільському бюджеті, в першу чергу намагалися зробити щось для дітей. Нещодавно поміняли вікна, щороку своїми силами у дошкільному навчальному закладі проводять косметичний ремонт. Ну, як бачите, ми ось в цьому році зробили ремонт гарний. Як бачите, в нас чисто, світло прибрано. Значить, у нас спальня, група. Все в нас на електроенергії. Та в садочку також потрібно робити капітальний ремонт. Заміни потребують і дитячі ліжечка. До слова, так як це пристосоване приміщення, в будівлі на першому поверсі вже багато років знаходяться електричні щити, які тримати в приміщенні, де діти, вкрай небезпечно. Щоб перемістити їх, потрібні також кошти, яких у сільському бюджеті немає. Ще одна проблема, на яку нарікають селяни – дорога. Порівняно з іншими автошляхами, вона справді в жахливому стані. Коштів не вистачає для соціального розвитку села, тобто для ремонту доріг. Раніше, скажімо, у нас 700 метрів дороги в'їзд в село. Це на балансі райду. Років 18 вони вже не робили ні ямочного, ніякого ремонту. Все за рахунок сільського бюджету. А звідки взяти той бюджет? Щоб відремонтувати капітальний ремонт, розроблений проект. 1 600 000. Нагадаємо, всього в сільському бюджеті за 10 місяців поточного року з перевиконаних доходів 21 тисяча гривень. Просять люди і вуличне освітлення, і нову зупинку, бо стара розбита після граду. Все знову ж таки зводиться до грошей. Причому кількома тисячами тут не обійтися. Адже міст, державні установи, тримається на доброму слові і в результаті може просто розвалитися. Окреме питання і вкрай болюче опалення, адже село взагалі не газифіковане і не можуть собі дозволити місцеві і альтернативні твердопаливні котли. Тому чим обігріваються селяни, так як збираються зимувати, це питання наступного сюжету.